Ніколи не культивуйте у своїх клієнтів та лідів таке відчуття вини. І мусите, ось дівчина, будь ласка, мені сьогодні написала вранці повідомлення. Я не знаю, чому вона перше повідомлення взагалі видалила. Зараз її аккаунт заблокували, я тільки ось бізнес-ют не могла побачити взагалі, що там сталося. Ось, будь ласка, пише мені, а я мушу. Я майже під кожним відео кажу, що я знаходжуся в Канаді, але якщо дівчина справді хотіла б мені зробити якусь персоналізовану послугу, навіть якщо вона б не знала, що я знаходжуся не в Україні, вона могла б хоча б подивитись на мою брові і сказати, ой, ви, бачу, давно не робили ламінування. Ось, будь ласка, мої послуги, звертайтесь. Ні. А я мушу? Ну так, мусите, будь ласка, поцікавтеся, хто ваш клієнт, де він знаходиться. Чому ви культивуєте в мене відчуття провини? Я принаймні так себе почуваю. Мусите, будь ласка, якось поцікавтесь взагалі, хто я і що я, і зробіть мені класну послугу. Ну, блін.